Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про екологічні новорічні свята і подарунки. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лідерка всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it Ukraine» Юлія Мархель. Вітаю вас. Вітаю. Пані Юлію, що ми маємо розуміти під поняттям саме екологічні новорічні свята і подарунки? А насправді тема набагато глибша, ніж ми можемо собі уявити, тому що нам дуже хочеться, правда, свята, і дуже часто ми за пошуком якихось одноразових емоцій робимо дуже багато сміття. І ми закликаємо населення, українців в першу чергу, для того, щоб вони максимально підготувалися, спланували, не робили зайвого сміття. І якщо вони навіть щось придбавають зараз під час новорічних свят, щоб можна було потім це використовувати, щоб це було не одноразова емоція. Ось тому розробили таких ряд порад, які допоможуть кожному українцю зробити хороший позитивний вплив на навколишнє середовище, вберегти наші ресурси, ну і насправді формувати ось цю культуру разом. Треба якось, як я розумію, змінювати традиції на користь планети. Як саме? Можливо, є якась статистика щодо проведення неекологічних свят і їх наслідки взагалі в Україні, наскільки ця проблема є масштабною і серйозною? Так, статистику щороку дають не тільки екологісти, дуже багато організацій, журналісти. Ось і знаємо, що в минулому році українці під час новорічних свят витратились на 470 мільйонів гривень. І це говориться про якісь там прикраси ялинкові, це говориться про їжу надмірне, там, те, що для свят готується. Але є інша сторона медалі. Ми, можливо, із-за своєї ментальності дуже багато на новорічні свята наготовлюємо їжі, і потім її їмо 7 днів, 8 днів, 9, а залишки викидаємо. А зараз в країні йде війна, і ми розуміємо, що насправді ми можемо спланувати все і раціонально використовувати свої ресурси, і раціонально можна використовувати їжу. Чому? Тому що якщо спланувати правильно, тоді залишків не буде. Якщо навіть залишилися залишки, тоді треба подбати про те, а куди я його діну. Чи я поділюся з сусідом, наприклад, да? Можливо, сусіду буде приємно поласувати саме вашими смаколиками. Або поділюся тими, хто потребує цієї їжі. Можливо, навіть тварини, да? Якщо це можливо їсти для тварин. Зараз дуже багато безхатніх тварин залишилися на вулиці, і зима, холодно, їм немає що їсти. Тому тут, якщо ми будемо заздалегідь дбати про кожен свій крок, ми зможемо допомагати один одному. І підтримувати. А скільки років, протягом якого часу, можливо, існує ця проблема, і з яких пір вона стала отак помітно, особливо гострою? Мені здається, що з тих пір, як ми почали святкувати Новий рік, ось тому, що є декілька опцій, які ми звертаємо увагу, тому що в першу чергу це ялинка, да? А потім подарунки, потім новорічний святковий стіл, потім упакування, тому що мільйони тонн просто по всій планеті зараз буде упакування, і не завжди воно екологічне. Ось, і маємо дуже багато позитивного досвіду навіть з королівських родин, коли знають всі, да, що там королева Єлизавета багато років вона перепаковувала з пакунків, які їй подарували, іншим людям. От. І це класно, тому що це працює декілька разів. Ми за багаторазове. Ось, тому якщо зупинятися на кожній стадії, тобто ми зможемо зараз вам розібрати детальніше і підказати насправді, що можна зробити хороше. Давайте, як можна відзначити свята так, щоб це не лише приносило радість, але й не завдало шкоди навколишньому середовищу. Як мінімалізувати, припустимо, використання пластику? Перш чергу, це коли ми йдемо в магазин, скласти список. І якщо, наприклад, ми купуємо якісь овочі, фрукти, можна взяти екологічні торбинки з собою одразу, да, для того, щоб не брати пакети. Далі це і тара, наприклад, бо зараз багато людей купують готову їжу. Можна прийти своїм лотком. Навіщо брати пластикові так, лотки, якщо в кожного вони вже є. Тобто можна прийти, в магазинах абсолютно лояльно до цього відносяться, коли ти приходиш своєю тарою, тобто ти можеш придбати одразу в свою тару. Навіть вже в святкову тарілку.
Фейсбук. Це навіть це можна зробити. Коли ми плануємо подарунки, теж треба скласти список. І я рекомендую всім скласти свій список побажань, тому що ви тоді уникнете ось цих непотрібних подарунків, які ти вроді й приймаєш, а потім ними не користуєшся. І я вже багато років на всі свята складаю такий свій віш-ліст, ось, і маю саме ті речі, які мені дійсно необхідні, і користуюся ними, і завжди пам'ятаю про людей, які мені їх подарували. Ось, тому я рекомендую це, крім цього, подарунки, якщо це фізичні подарунки, важливо звернути увагу на те, щоб це були українські виробники, тому що тоді ми, ну, як мінімум, не робимо багато викидів СО2 в атмосферу, тому що витрачаємо багато на логістику, так? Ось, плюс підтримуємо українську економіку. Треба звернути увагу на те, щоб, якщо ця річ зламається, чи зможемо ми її відремонтувати, якщо вона стане нам не потрібна, чи можемо її здати на переробку, наприклад, або чи зможемо її передарувати, щоб ця річ служила в іншій родині, наприклад, да, і мала друге життя, або переробити на щось інше. Також дуже важливо звернути увагу на те, що ми давно не дбаємо про свої позитивні емоції. І ми рекомендуємо замість фізичних подарунків дарувати емоції. Насправді я за те, щоб українці просто взяли горнятка багаторазові з кавою, з чаєм і просто пішли, знаєте, залишили телефони, вийшли в офлайн, пішли вулицями, прогулялись з родиною, сходили в театр, в кіно, музей. У нас дуже багато всього, що працює для того, щоб люди мали емоції, спілкувалися між собою. Мені здається, що особливо в той час, коли ми просто дуже часто не приділяємо достатньо уваги своїй родині, це в першу чергу для родини, для друзів буде найбільший подарунок, коли ти прийшов, обійняв всіх і просто з ними спілкуєшся в реальному житті. Тому я думаю, що ось такими емоціями можна дійсно замінити фізичні подарунки. І от в мене в родині була колись ситуація, приїхали племінники на теж Різдвяні свята, і ми були між ДВД кінотеатром і магазином з машинками. І племінник такий стоїть, каже: Юля, дивись, машинок в мене багато, і тим паче це пластик, який вбиває тварин, пташок і тому подібне. А от 9D кінотеатру в моєму місті немає, тому ми за емоції. І це дитині так, було 4 чи 5 років, і я так це запам'ятала. Він абсолютно свідомо реально зрозумів, що я хочу інші емоції. У мене цього вже є. Дитина розставляє навіть пріоритетність. І коли ти говориш, типу, а ціна вона одна й та сама, розумієте? Ось. Але чи запам'ятав він? Да, він запам'ятав саме це. Ось. І коли ми складаємо список, наприклад, на декорації, то важливо, я, наприклад, дуже часто питаю, починаємо з себе. У мене багаторазова ялинка, якою ми користуємося 13 років. І вона пластикова, я її зможу здати на переробку. Ми коли її купували навіть дуже багато років тому, що я не була екологічним лідером, але я вже дбала про планету і знала, що якщо я перестану нею користуватися, щоб вона була максимально якісна, ось і ми змогли її здати на переробку. Якщо взяти дерева, які, от, знаєте, бувають дуже багато людей, які хочуть просто звичайну ялинку купити на базарі і, щоб запах був, щоб атмосфера. Я, звичайно, рекомендую в першу чергу звернути увагу, що Зеленвуди зараз відкрили офіційні ярмарки, тому що Зеленвуди, лісогосподарство, вони спеціально вирощують саме для таких заходів спеціальні дерева. Так, це окремі плантації. Це окремі плантації, це перше. Тобто це не на спеціальних ринках, базарах треба робити. Друге, якщо ви вже придбали таку ялинку, обов'язково здайте її на утилізацію, тому що Зеленвуди зараз працюй над цим, і є подріблювальні цілі апарати, які потім роблять цю щепку, з якої роблять мульчування. Чому? Тому що ваша ялинка, насправді, навіть вже так сталося, що ви не можете відмовитися від цієї опції, вона може працювати на наші міста, тому що після подрібнення відбувається мульчування цієї щепки, і використовується в наших парках, скверах, і зараз під час морозів дерева будуть зберігатися від морозу, а влітку вони будуть зберігати вологу для того, щоб наш парк і ліс, і сквер розвивався, да, і ріс. Тому насправді ми можемо доповнювати навіть цю опцію, ось так от, але якщо відносимося відповідально. Горщик, так? Горщик, так. От я якраз до цього підійшла, тому що багато європейських країн, взагалі за кордоном, зараз іде мода, навіть можна взяти ялинку в горщику на прокат на свята. Так. І це дуже класно, тому що я знаю точно, що були практики, які коли ти береш горщик, потім хочеш його висадити, і він не прижився. Так, бо
дерева треба висаджувати в певний період, на певні плантації, треба за ними дбати. Певні умови створити. Певні умови. І якщо це ви зробили в своєму домогосподарстві, це ще може пройти. Але якщо ви просто вийшли і висадили в парк, то в нас в Україні кожне дерево має свій паспорт. Його треба передати на баланс, треба, щоб комунальники знали, що там є. Да? Зеленбуд знав, що там є дерево, щоб його прийняли. Неможливо так залишити, знаєте, людину в парку і сказати, ну стій, все, розвивайся тут сам. Ось, тому так само й дерево. Тому я за горщиків, а в мене був такий досвід, але я його просто передарувала. Угу. От, тому що думаю, так, я не квіткарка, і я не була тоді, напевно, навіть в країні ненависно, тому я просто передарувала свій горщик. Ця родина досі користується цим? Ми її висадили теж, але в своєму домогосподарстві. Угу. Тому якби тут головне знати експертність. Да. Якщо ні, то можна також само передарувати його тим людям, які знають, екологістам, які займаються деревами, да, там, або в школі, наприклад, да, або в дитячому садочку теж знадобиться. Тому якби це, якщо брати про ялинки. Ну і плюс є багато зараз у нас альтернатив для того, щоб спасти планету. Наприклад, із старого одягу, я знаю, майстрині шиють такі тряпчані ялинки. У мене є така, я нею користуюся. Альтернатива в родинах там, де маленькі діти і коти, це просто, да, тому що вона не падає, не розбивається, і для них свято емоції. Плюс я протягом року можу її використовувати як просто подушку. Ось, і це дуже класно. Далі є багато хендмейд різних історій, які ви знаєте, що можна вже дерево не робити, а просто або з гірлянди зробити там щось, або з сухого гілля якогось зібрати, зробити. Тому якби можна навіть робити цілу опцію культурну дома в родині або з друзями, для того, щоб виділити вечір і, маючи ті ресурси, які в принципі є, зробити дійсно новорічні прикраси. Це може стати новим дизайнерським рішенням. Якимось. Абсолютно. І, наприклад, я прикрашаю свою ялинку. В мене є три види іграшок. Перше – це дерев'яні мені подарували колись дуже давно, і я ними користуюся. Друге – це в мене скляні іграшки, тому що зі скла завжди буде скло. Його завжди можна взяти на переробку. І в мене тряпчані. Тобто ці всі дітки різні, ялиночки, олені, тобто все, що робиться руками. І воно максимально доставляє радості. Ось лампи. Якщо взяти гірлянди, то на сьогоднішній день, якщо ви будете планувати замінювати свої гірлянди або купувати нові, я рекомендую гірлянди, які працюють від сонячних батарей. Угу. Тому що дуже часто люди думають, я не буду брати від сонячних батарей, бо треба сонце, а тут зима. Але насправді сонячна батарея працює навіть у таку сіру погоду, тому якби, якщо в тебе на підвіконні лежить сама зарядка, то ввечері в тебе працює гірлянда. І це як ніколи актуально в Україні, тому що реально зараз, коли ми на порозі блекаутів, да, тобто це дуже класно і позитивно, і ви будете цим користуватися навіть і потім і влітку, і на день народження, і в цілому для того, щоб це була просто альтернатива електроенергії, да, яку ви використовуєте ввечері. Ось, тому якби якщо по гірляндам теж рекомендую користуватися ось такими якимись такими якісними, хорошими гірляндами, які не ламаються, да, або якщо вона зламається, щоб ми її могли відремонтувати. Це дуже важливо. Енергозбереження під час свят актуально, дійсно. Чи є якісь ідеї для екологічних подарунків, окрім тих, які ви ще вже назвали, бо вже люди готуються до Різдва, до Нового року і вже хапають за те, що просто лежить красиво і, можливо, просто, аби похапки це або все знижки, зробити. Да? Або знижки, так, великі цінники червоні. Я за емоції все одно і хочу зразу звернути увагу на упакування. Тобто одразу подумайте, чому воно буде. А можна не упаковувати, зараз це теж працює, або в екоторбинці, або навіть взяти стару газету, журнал і просто самому упакувати вдома. І це теж максимально креативно, класно і екологічно. Тобто використовувати, тому що та людина зможе навіть це здати потім на переробку. А ось, якщо брати про подарунки, то єдине, що хочу сказати, що вони мають бути корисними. Але зараз у нас є дуже багато ще опцій, майстер-класу, наприклад, з варіння мила, там хендмейд якісь історії, да, тобто те, що роблять українці тут зараз, те, що максимально зроблено з екологічних матеріалів, ось, і не буде забруднювати навколишнє середовище. Це такі опції, які ми маємо розуміти, які вони мають бути, ну і плюс, щоб людина потім цим користувалася. Це все. Так. Давайте підсумуємо ще раз для глядачів, на чому треба акцентувати увагу, аби наші свята новорічні пройшли екологічно і не нашкодили нашій планеті.
Перше – скласти списки подарунків і закупок для того, щоб не придбавати зайвого і не робити зайвого сміття. Друге – подумати про те, все, що ми купуємо, максимально підтримувати екологічне, те, що ми зможемо взяти на переробку або відремонтувати, те, що зроблено в Україні від українських виробників, ось і те, чим буде користуватися людина. Ялинка. Є багато опцій, я за багаторазові, які ви зможете використовувати вічність, ось, і робити свої емоції. Прикраси, вони мають бути з екологічних матеріалів, які не шкодять ні довкіллю, ні людям. Ось, і плюс вони також можуть бути використовуватись багато років. Гірлянди, бажано для того, щоб була альтернатива електроенергії, можна брати на сонячних батареях. Ось, і в цілому замінити можна навіть, знаєте, в такі скрутні часи в Україні замінити свято, просто роблячи один одному емоції. Зустрічі, кава, чай, цукерки, і це все, що може зробити нам хороший настрій і дійсно підняти такий наш позитивний новорічно-різдвяний дух українців. Дякуємо вам за такі гарні поради. Бажаємо всім веселих та екологічних новорічних свят. Дякую, що завітали на ефір. Нагадуємо, сьогодні говорили про екологічні новорічні свята і подарунки. В гостях нашої студії була лідерка всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it Ukraine» Юлія Мархель. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.